Служба безпеки України інформує. Учасники злочинного угрупування на Полтавщині вирощували канабіс у промислових масштабах. Товар вони перевозили до Росії, де продавали на чорному ринку. Члени міжнародного організованого наркоугруповання вирощували у Полтавському регіоні марихуану. Для цього вони орендували складське приміщення і облаштували там нарколабораторію. Потім товар ховали в автомобілі і перевозили до Росії. Під час обшуків правоохоронці виявили 300 кущів канабісу, 400 саджанців, 5 кілограмів готової для продажу марихуани та обладнання для її вирощування і зберігання. Двох наркоділків затримано, тривають слідчі дії. Знову партію наркотиків, але які везли з Європи до України, знешкодили співробітники СБУ. Мешканець Чернівецької області намагався ввести в Україну гашишу майже на півмільйона доларів. Проте був затриманий агентами Служби безпеки. Під час митного контролю пасажирського автобуса на українсько-угорському кордоні оперативники СБУ затримали мешканця Чернівецької області, який хотів ввести в Україну велику партію наркотиків. Серед його особистих речей правоохоронці виявили та вилучили три коробки, в яких зловмисник приховав під виглядом дитячих засобів гігієни майже 33 кілограми гашишу. Вартість партії наркотиків на чорному ринку становить понад 500 тисяч доларів США. Тепер кур'єру загрожує до 12 років позбавлення волі. СБУ попередила продаж високотехнологічного військового обладнання до Росії. Агенти Служби безпеки України виявили, що росіяни зареєстрували фіктивні фірми, щоб закупити деталі в обхід санкцій. Через українські комерційні структури, підконтрольні громадянам Російської Федерації, планувалося налагодити постачання до Росії високотехнологічного обладнання вітчизняного виробництва в обхід визначених державою обмежень. Підозрювані збиралися легально придбати товари подвійного призначення на фірми-резиденти та переправити продукцію до країни-агресора. За висновками профільних експертів, обладнання Запорізького заводу, зокрема, може бути використане у військовій промисловості. Під час обшуків на підприємстві та у фігурантів справи вилучені зразки обладнання подвійного призначення, яке направлено на експертизу. Відкрито два кримінальних провадження. Тривають слідчі дії. Служба безпеки України. Ваша безпека. Наша турбота.